Уявіть собі випуски новин лише з позитивною інформацією. У Слобожанському вирішили робити саме такі. Запустили другий маршрут. Тепер зі Слобожанського можна поїхати в Балівку. В Балівці річка Оріль, ліси хвойні. Скоро сніг, пора виплачувати там кредити за шуби, наконець-то вже є. І одягатись тепліше, бо мороз. Патрік Тебе. Таку назву обрали для студії у молодіжному центрі «Смарт», що в Слобожанському. Патрік – це жовте качення, своєрідний талісман центру, тож телестудію назвали на його честь. Усім доброго дня, друзі! В ефірі «Патрік інтерв'ю». Це наш перший випуск. І сьогодні до нас у гості завітала Анастасія Картвелішвілі. Спочатку випуски записували на телефон, без мікрофонів та іншої техніки. Тепер студія повністю оснащена. Нас підтримала програма «Добре» і було закуплено таке обладнання. Техніка насправді дуже корисна. Це і світлове обладнання, це камери, це суфлер, це звукове обладнання якісне. І, звісно, ми цим користуємося. Новини громади пише «Молодь», яка приходить до молодіжного центру. Власне, це була одна з основних ідей – залучити підлітків до центру через такий проєкт. Особливих умов для участі немає. Потрібно прийти, написати сценарій, дещо потренуватися та спробувати себе перед камерою. У молодіжному центрі обіцяють допомагати. Це новини в громаді, що відбувається от навкруги. Потім ми анонсуємо щось, що в найближчі дати може бути в громаді, де можна взяти участь, там події, заходи, якісь квести. І обов'язково прогноз погоди, це якби фішечка. На тижні буде не більше 14 градусів. Перемінна хмарність. Хоча я вважаю, що це не має сенсу, тому що всі повинні бути соціально відповідальні і сидіти вдома. Про курс валют на сьогоднішній стан долар 26,9, євро 29,9. І гречка 36,6. Такий проєкт збирає не лише глядачів, а й нагороди. На всеукраїнському конкурсі кращих молодіжних проєктів «Патрік Тебе» визнали кращою молодіжною ініціативою року. Якщо ви ще не підписалися на позитивні новини Слобожанської ОТГ на Ютубі, зробіть це. Правда, це дуже хороша практика для наслідування того, як можна просто і цікаво, залучаючи молодь, інформувати свою громаду про всякі цікавинки. Молодь ходить навкруги центру, думає, що там, що можна робити. І вирішили ми з командою створити такий інструмент для залучення молоді, як «Патрік ТВ». За що нам і дали цю нагороду, за «Патрік ТВ», кращу молодіжну ініціативу України 2020 року. Будь-хто з громади може прийти і стати або ведучим новин, або оператором, або сценаристом. І ми реально запрошуємо всіх приходити і розповідати тільки позитивні новини. Крім цікавого дозвілля, створення новин може розвинути медіаграмотність. Ірина допомагає з перевіркою інформації. Цьому навчає на власних тренінгах. «Патрік ТВ» – це розважальний контент, і ми намагаємося подавати позитивні новини. Ясна річ, не варто розповсюджувати фейки, наскільки б вони веселими не були. Тому в майбутньому ми плануємо ще проводити додаткові тренінги з медіаграмотності. Можливо, згодом проєкт розшириться та стане повноцінним ЗМІ громади. У молодіжному центрі кажуть, знати, що відбувається фактично на сусідній вулиці чи в найближчому селі, цікаво та важливо. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.